Друзі, ми вже в Тернополі доходимо до центру міста. Ми дійшли, ми змогли. О, разом з вами ми подолали таку велику відстань від Києва до Тернополя. І ще трішечки зовсім залишається нам до Івано-Франківська. Блогер-волонтер Петро Скрипко прийшов до Тернополя. Чоловік каже, піший марафон розпочав із Києва. Ведемо збір на автівку і на кару для одного з підрозділів 3-ї штурмової бригади. Петро Скрипка каже, свій марафон висвітлює у соцмережах. У тіктоці чоловік має 130 тисяч підписників, але зараз акаунт заблокували. Є декілька акаунтів, з яких я постійно веду стрім. Люди бачать, де я йду, з ким я зустрічаюся. Волонтери зустріли тернополянки Валентина Антонів та Любов Куцелепа. Жінки розповіли, слідкують за стрімами Петра від початку його благодійного марафону. Слідкували за тим і побачили, що вже на підході. І вирішили зустріти, тому що їх ніхто не зустрічав. І нас дві сестри вийшли напроти біля аеропорту. Від аеропорту прийшли в центр міста. Попри хворобу розсіяний склероз, Петро Скрипка на початку повномасштабного вторгнення вступив до тероборони в Києві. Я коли йшов служити, я приховав своє захворювання. І коли 3-ю штурмову бригаду відправили на Бахмутський напрямок, здоров'я дало про себе знати, захворювання дало про себе знати. І, на жаль, довелося звернутися до лікарів, мене відправили до госпіталя і в госпіталі поставили діагноз, що до війська я вердикт такий, що до війська я не повернуся. Петро Скрипка каже, щодня долає 30 і більше кілометрів. Від Хмельницького до Тернополя йшов 4 дні. Я завжди йду один, тому що я вже знаю, скільки я можу пройти, я знаю свої фізичні сили і йти з кимось, наприклад, довгу відстань – це зовсім нелегко. У Тернополі Петро планує бути 2 дні. Далі вирушає до Івано-Франківська. Це місто буде фінальним. За період пішої ходи під назвою «Марафон добра» вдалося зібрати 480 тисяч гривень, каже Петро Скрипка. Наталія Бунчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.